Україна звернулася до міжнародного трибуналу з морського права через захоплення Росією українських кораблів та моряків. Тепер Київ закликає вжити невідкладних заходів, які дозволять звільнити бранців Кремля. Рішення трибуналу в Гамбурзі можуть оприлюднити вже 25 травня. Які аргументи звучали під час слухань, може нам розповісти Михайло Прудник. Зараз він на прямому зв'язку зі студією. Михайло, вечір добрий знову. Власне, які аргументи прозвучали? Можливо, станом на тепер якісь нові деталі з'явилися стосовно сьогоднішнього слухання і засідання? Добрий вечір. Власне, у Міжнародному трибуналі з морського права висловилось дуже багато аргументів. Зокрема, одні з них були такими, що згідно з морським правом корабель є вираженням суверенітету держави, прапор якої він несе. А тому імунітет військових кораблів передбачає, що інші держави в жодному випадку не можуть арештовувати, затримувати їх чи заважати їм якимось чином функціонувати. Виняток може бути лише військові дії, але, як відомо, Росія заперечує, що веде військову кампанію проти України. Тому затримання українських кораблів є прямим порушенням імунітету, який гарантує Конвенція ООН. Ще один аргумент, який сьогодні прозвучав під час трибуналу, навіть якщо Україна і порушила водний простір, хоча ми знаємо насправді, що це було не так, кораблі були в нейтральних і українських водах, як це прописано міжнародними договорами. Отже, якби Україна і порушила водний простір іншої держави, то російські кораблі повинні були попередити і супроводжувати українські кораблі з їхньої зони і в жодному разі не нападати. Напад на українські кораблі – це прямий факт агресії проти суверенної держави, оскільки українські кораблі є вираженням суверенітету держави, а тому згідно міжнародного права це може розцінюватися виключно як агресія. Тому згідно з усіма міжнародними домовленостями, а зокрема і Конвенцією ООН щодо морського права, українські кораблі і екіпаж кораблів мають бути негайно звільнені. І саме ці аргументи звучали під час публічних слухань у міжнародному трибуналі. Натомість контраргументів від Росії ми не почули, тому що Росія відмовилася представляти себе у трибуналі. І, власне, тому слухання, аргументи звучали, власне, більше українських і на користь України. Як проходив день у Гамбурзі, пропоную подивитися у нашому сюжеті. Росія проігнорувала не лише запити України, але й численні заклики міжнародної спільноти звільнити захоплені українські кораблі та військовослужбовців. Київ упродовж 6 місяців намагався вирішити питання дипломатичними шляхами, однак Москва не залишила вибору. Тепер справу розглядає Міжнародний трибунал з морського права. Дії Росії в будь-якому разі порушували б конвенцію, навіть якщо б Росія затримала українські військові кораблі в своїх територіальних водах або виключній морській економічній зоні. Імунітет військових кораблів є основоположним імунітетом суверена в міжнародній системі. Військові кораблі та їхній персонал не можуть бути заарештовані правоохоронними органами іноземних держав та піддані юрисдикції іноземних судів. Провідні науковці та знавці з морського права доводять, дії Росії – це грубе порушення закону. А Москва не має жодних підстав тримати українських моряків. Кремль прикривається міжнародним правом, коли йому потрібно захистити власні інтереси. Однак нехтує цими нормами стосовно України в Чорному та Азовському морях. Зокрема, перешкоджає вільному судноплавству. Свого часу Російська імперія та СРСР активно користувалися цим імунітетом, відправляючи свої кораблі у плавання Балтійським або ж Чорним морями. І тепер Росія, як наступниця Радянського Союзу, також користується таким захистом. На нього заслуговують і українські кораблі. Вони не можуть піддаватися судовим процедурам з боку Москви. Нині Росія продовжує порушувати конвенцію з морського права та імунітет українських моряків і кораблів. Публічні слухання мали відбуватися 2 дні. Однак Росія не прислала своїх представників, ще раз продемонструвавши ставлення до міжнародних угод. А аргументи, якими керуються у Москві, не витримують критики, додають адвокати. Захоплення військових кораблів поблизу Керченської протоки не підпадає під виняток щодо військової діяльності. Адже 2 катери і буксир лише намагалися повернутися до свого порту приписки.
Лише те, що корабель є військовим, не означає, що він задіяний у військовій діяльності. Росія пояснює свої кроки тим, що діяла у контексті військової ситуації, що було винятком. Однак у такому разі має значення не вид корабля, а саме характер його діяльності. Адвокати українських моряків закликають пришвидшити розгляд справи, адже стан полонених і досі незадовільний. Звісно, у нас до сих пор викликають опасіння стані здоров'я ранених воєнопленних. Василій Сороті зняли гіпс з руки, але функція руки так і не встановлена. Кроме того, мы настаиваем на том, чтобы в отношении двух других военнопленных раненых, Андрея Артеменко и Андрея Эйдера, было проведено дополнительное независимое обследование, поскольку у них остаются неизвлеченные осколки в телах. Своє рішення судді обіцяють оприлюднити вже за два тижні. Апеляції у таких справах не передбачені. Процес у міжнародному трибуналі з морського права – це ще один удар по агресору на дипломатичній арені. Україна переконує, Росія грубо порушила принцип імунітету військових кораблів, який гарантований Конвенцією ООН щодо морського права. А тому має негайно віддати два катери та буксир та звільнити з полону українських моряків. З Гамбурга Михайло Прудник, Іван Довганик, 5 канал.